Не відновить авіасполучення найближчим часом міжнародний аеропорт Ужгород. Про це заявив голова Закарпатської ОВА. Віктор Микита каже, вимушений коригувати інформацію, яку поширили стосовно роботи литовища. Аеропорт на сьогодні не готовий приймати регулярні міжнародні рейси. Небо над всією Україною закрите. І закрите воно і для міжнародного ужгородського аеропорту. Але в той же час проводяться відповідні роботи по сертифікації, по відновленню злітної смуги, по іншим налагодженню інших технічних засобів, які допомагають літакам злітати і здійснювати посадку. Тому сьогодні говорити про те, що цей аеропорт буде здійснювати регулярні рейси, міжнародні, це дуже завчасно. Але в той же час ми працюємо над тим, і ми надіємося, що перемога настане найближчим часом, ми переможемо, і відповідно цей аеропорт один із перших почне функціонувати на території України. Наразі відновлення роботи аеропорта в Ужгороді – це не більше, ніж бажання та наміри. Цитуємо Віктора Микиту. Нагадаємо, 28 липня 2022 року депутати обласної ради докапіталізували статутний фонд литовища до 26 мільйонів гривень. У нас передбачено було передбачено 8 мільйонів, які ми витратили. Ці 26 мільйонів відділяються для чого? Для того, що у нас з'явився великий, унікальний і, навірно, останній або самий головний сьогодні в державі – запустити наш аеропорт. Ми поміняли колишнього керівника, який навіть не зробив дозвільної документації. Сьогодні у нас геоточка, у нас нема дозволу на аеропорт. Зараз всіма силами ми намагаємося зробити цей дозвіл, який несе за собою певні витрати. Кошти потрібні не тільки для утримання аеропорту у належному стані, а також для приведення у відповідність до міжнародних стандартів. Мова про облаштування сучасного хабу з пожежно-рятувальною станцією, новим метео та іншим необхідним обладнанням, ангарами тощо.